здається, що вони якось зрослися докупи і отримався текст. Відносно всякої потусторонньої сили, яку тут теж сьогодні вже відчув, є вона. Це таке місце, котре завжди репродукціює людей, котрі мають якісь сили, потяг до потайбічного. І в мене тут у творі теж потайбічні сутності, котрі з'явилися в місті, коли їх ніхто не чекав. Було собі треба, та й було. Гуляли туди хлопці, молодці, щось робили там. Хто був мишемасцем, хто був там, я не знаю. Просто людинкою, котрі дуже цікаво себе продати і від того мати якийсь зиск. А тут з'явилися якісь сутності, котрі завжди чекали на людей, котрі зробили десь шаг, чи два, чи три від пуття. Якесь дивне інше чутливе життя. Тому я так скажу, якщо це читати, воно буде якось на кшталт пісні. Але так воно я буду читати. Я не знаю, буду брати маленький шмат і читати. От тільки що відчинилося, то і буду читати. Цією обставиною скористалася Мар'яна. І вже де і як відтоді жила, нікому як слід і невідомо. Та тільки завершила собі шушеру кровососну, що кров з молодих і квітучих панянок сала. Де пинту, де кухоль, де хоч ковток на копійку. Та все Мар'яна доларським ходом здавнувала. Тому що думала Мар'яна, що це й досі жива. І жила в неї, вже в неї пульсує жива людська кров. Тільки брехнеється було. І, звісно, усяка бридка брехня гірше, ніж полум'яна вдова. Ось чому вічно жива відьма Мар'яна. Була, наче омана була. Таке собі безкровне людське створення городнє. Хоч і в дзеркалах відбувалося. А втім, вони, ті дзеркала, були з самого пекла поставлені. Третє під копитком сатани. Отой головний хлопець, котрий тут у мене шурує зі сторінки на сторінку, він така сутність, що дуже любить щось робити, але він тільки третій під копитком сатани. До сатани йому пригати і пливати, хоч би коли він там щось. Так, таке маленьке створення. Пекла поставлені третім підкопитком сатани, що в них всяка нечисть кружилася та гопалася. Багато чого побачив Мар'яна за 300 років на стихнині. Та відворотних узбах, які вже і кров свою давно перепалила, а нутрощі в ритуальному глеку відіслала на відвідські клумбарі. Воно нашу ті внутрішні, коли вже є відьма, котра жива сама по собі, вона там десь у тобіччі, то вона інколи має матеріалізуватися, то ну і що, вона матеріалізується, але вже без нічого. Терпухи не потрібні. Не треба, не треба. Так, клумбарі. Та тільки хоч і взяла Мар'яна пророку за смерть, але смерть її обманала. І довелося побачити Мар'яні і безкривні трупні обличчя, і маслаки кощаві, мов щахликів з ним беручих, і черепушки нео... Які ж вони там були? Неоковирні, і шерсяні круглики з волосся людського, всі всілякої падалі та іншим мерчим різним, і чимало чаще. А весь цей вернісаж Господа на шлях пакосного провис у часі, і були у зеркалах тих чорних і тремтливих прикушені у прамі колись розкішні плечі красунь іменитих і подорожніх, але і ті, інші були, на жаль, давно вже не снижати.
А щодо запахів, то смертіло від них мерзотих відін ще не гнилями, а пересипкою трухляв. Хоч йшлося, вони ще під, хоч йшли вони ще під полонез та хахоньки, та під мазурки та хихоньки, та зиску від тих тайців нікому вже не було. Сам Господь гнівався вибагливому карнавалу, карнавальців, ніскільки не радіючи. Ані тобі мавок гідних, ані блискучих під кастинг костюмного одні застиглі пивки безшкірні та гримаски гуляли. Адже Господові, коли він тільки до себе не наближав, та кому попиці для більшого предостороги не давав, залишався тільки облизний примарний. Та якийсь сер збитий трохлявого мерця. І по всі ті, і такі по тих же пиці. А ще все це. Одне, що ляпати гумовим м'ячком по воді. Бум, плеск, цок, кок, шмок. Шмок воно ще й таке відриво слово, бо воно тут витікається з моєї крові. Шмок по-єврейськи, то людина така неприваблива, навіть інколи не питуща, але нічого дорожнячого. Така людина тобі не би лежачою, якщо припадає.